звертати, що прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Літо не за горами, а це час не тільки відпочинку, а нашестя гризунів, тарганів і комарів. Як боротися з ними і куди звертатися, аби їх позбутися, ми розкажемо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Тільки одна миша за рік здатна принести до 14 приплодів, в середньому 5-10 мишенят з одного. Людство протягом усієї своєї історії веде боротьбу з гризунами. Однак завдяки життєдіяльності гризуни успішно пристосовуються до всіх тих пасток, що придумують люди. Миші та щурі – природні носії великого числа паразитів і збудників багатьох хвороб – людини і домашніх тварин, включаючи небезпечні інфекції. Вони можуть являтися чинними переносниками таких дуже важких, дуже серйозних інфекційних захворювань. Можна почати цей список з чуми і на ньому можуть закінчити. Інші захворювання не менш важкі – це тулеремія, це бруцельоз, це ірсініоз, це псевдотуберкульоз, це лептоспіроз. Він нам більш відомий, але теж переноситься гризунами. Полюбляють гризуни жити у приватному секторі, але нерідко оселяються і у багатоповерхівках. Найулюбленіше місце для гризунів – це підвали. Та дістатись на будь-який поверх для них не проблема, адже вони добре лазять по деревах та стінах. Нерідко на верхні поверхи гризуни потрапляють через вентиляційну систему. І якщо ви дізнались, що у сусідній висотці появились шкідники, знайте, найближчим часом вони будуть у вас. А потрапити до вашої домівки гризуни зможуть через підземні комунікації. Якщо у вашій оселі з'явились шкідники, звертайтеся з заявою до ЖЕКа. Не потрібно чекати на старшу по будинку, а помітивши гризуна, сміливо ідіть до житлово-експлуатаційного підприємства. Після чого, у свою чергу, житлово-експлуатаційне підприємство звертається в профільну організацію, яка, в свою чергу, проводить деретизацію. За деретизацію відповідає окрема служба. У Вінниці таких служб всього три. Найбільше практикується у боротьбі з шкідниками підприємство «Профдезінфекція». Організація займається винищенням комарів, тарганів та гризунів. Все літо ЖЕКи починають до нас слати заявки. Значить, тільки от наступає май місяць, і у нас кожен тиждень є по заявкам, ми обробляємо ЖЕКи, під'їзди. Під'їзди – це підвали з гризунами. Буває таке, що комарі дуже хорошо розводяться, якщо підвал влажний, і комарі по вентиляційні шахти піднімаються до людей. Поступають жалоби від людей, ЖЕК тоді робить заявку, ми виїжджаємо, обробляємо. Є препарати, які зовсім не шкодять здоров'ю людей. Є й небезпечні, дія яких триває протягом 24 днів. Ними обробляють лише підвали, де немає доступу людей. У таких випадках жильців попереджають про обробку приміщень і що входити найближчим часом у них не варто. Завдяки такій отруті знищують личинок комарів. У квартирах та приватних будинках краще використовувати сухі, аерозольні та гелеві пасти. Фахівці кажуть, що у першу чергу потрібно проконсультуватися, який препарат придбати для знищення шкідників, якщо профілактичні заходи ви вирішили зробити своїми силами. Хто хоче для себе своїми собственними руками попробувати вивезти живністю з квартир чи з хатів, значить без консультації і без ознайомлення інструкцією ми не продаємо препарати. У нас є спеціалісти, які працюють більше 30 років, вони проводять консультацію, рекомендують, що краще, тоді людина може купити, попробувати. Ну, в телефонному режимі ми стараємося вести клієнтів. На підприємстві у лабораторії роблять спеціальну отруту для гризунів, адже миші і щурі люблять свіжі продукти, а особливо з цукром. Готовиться крупа люба, чи то ячмінна, чи пшенична, підсолнечне масло. Додаємо для запаху сімочка і яд. І в нас ще є один дуже хороший препарат, ось я його приготовила. Це перлова крупа. Сироп сахарний і яд. Зараз з приходом тепла активізувались таргани і комахи. Тому до підприємства профдезінфекції звертаються школи, аби провести профілактичні роботи. Такі заходи проводять за кошти батьків. Зараз ця ситуація абсолютно актуальна, коли починають роботи наші літні оздоровчі табори і пришкільні оздоровчі табори. Одною з вимог початку роботи літнього оздоровчого табора пришкільного, в тому числі, є у них, як на сьогоднішній день, у нас в місті Вінниці 29, і 30-й – це пристанція юних натуралістів.
Це є проведення профілактики боротьби з гризунами. З точки зору профілактики інфекційних захворювань цього недостатньо. Цього, можливо, буде достатньо для проведення цих двотижневого відпочинку, але в подальшому, безумовно, такі роботи приходиться необхідно проводити більш систематизовано, більш якісно. За профілактичні заходи проти шкідників платити доведеться зовсім небагато, адже ціни невисокі та прийнятні для городян. Розцінки дуже приємлімі. Значить, від 15 копійок і вище. Якщо метраж 1000 метрів – це 15 копійок, якщо метраж 50 метрів – це 3,50. Отаким образом. Що це в себе вміщає, цих 3,50? По-перше, це виїжджає інспектор. А по-друге, їде водитель. По-третє, значить, треба два рази. Перший раз ми виїжджаємо, обслідуємо об'єкт. Це якщо частний заказ одноразовий. А в другий раз ми виїжджаємо, коли ми вже обробляємо і дивимося, які з собою треба мати препарати. Якщо ви помітили, що у вашому підвалі живуть гризуни та різні шкідливі комахи, необхідно бути особливо обережним з вживанням продуктів, які ви зберігаєте у цьому приміщенні. Якщо помітні сліди перебування і сліди життєдіяльності гризунів, а їх помітно, це незброєним оком, тому, безумовно, ті речі, які зберігалися довго в відповідних умовах, тобто в умовах присутності гризунів, вони потребують певної уваги. І уваги серйозної. Я ж вже наголошував на тому, що якщо це овочі, то їх не можна в жодному випадку вживати в сирому вигляді. Абсолютно. Це тільки повинно бути термічною обробкою. Якщо це якась консервація, ви повинні банку перед вжитком, перед тим, як її відкрити, ви повинні, звичайно, обмити, промити з застосуванням миючих засобів. Це елементарні речі, мені здається, це ми повинні всі розуміти, тому що і після цього вимити руки, і після відвідування відповідного наших підвалів ми повинні прийти і помити руки. Отож, якщо у вашому помешканні з'явилися шкідники, вам необхідно. Крок перший. Зверніться з заявою у ЖЕК. Крок другий. Зверніться до організації, яка проводить профілактичні заходи проти шкідників. Крок третій. Можете своїми силами вивести гризунів та перш за все порадьтесь з фахівцями. Отож, якщо ви помітили, що у вашій оселі з'явилися шкідники, одразу звертайтеся у відповідну службу, яка відреагує на вашу заявку і очистить ваше помешкання від гризунів, тарганів і комарів. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми спробуємо вам допомогти.